Збройні сили Естонії вирішили замовити 230 бронетранспортерів турецького виробництва, укладаючи у середу контракти з компаніями Наруалмакина та Утока. Цими чотириколісними бронемашинами будуть оснащені бригади Центру розмінування рятувального департаменту. Ці бронетранспортери призначені для захисту військовослужбовців у бойових умовах, дозволяючи їм швидко та безпечно пересуватися на полі бою. Техніка буде призначена для другої піхотної бригади Сил оборони, яка раніше не мала колісної бронетехніки. Першу піхотну бригаду також отримає додаткова партія бронетранспортерів. Естонський державний центр оборонних інвестицій підкреслив важливість того, щоб перші машини були доставлені в Естонію якнайшвидше, і це була ключовою умовою у тендері. В конкурсі брали участь дев'ять компаній із шести країн. А переможцями стали турецькі компанії «Наруалмакина» та Утока, які мають значний досвід у виробництві бронетехніки. Партія бронетранспортерів включатиме бронетранспортери НМС з чотириколісною формулою 4 на 4 від «Наруалмакина» і бронетранспортери Арма з шістнадцятиколісною формулою 6 на 6 від утока. Перші бронетранспортери прибудуть в Естонію у 2024 році та матимуть обладнання у вигляді димових гранатометів та великокаліберних кулеметів 12,7 мм. Термін дії контрактів становитиме 10 років, а загальна вартість закупівель оцінюється на приблизно 200 мільйонів євро. Усім дякую за перегляд, коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Все буде Україна!